Що там? Нормально. Ну, наскільки я знаю, Зеленський 30% набрав, а Порошенко 16%, так? 16 чи 18%. Ну, я так розумію, буде другий тур, і він буде вирішувати. Я побачила відео, де Порошенко сказав, де буде, ну, він агресивно настроєний з приводу Зеленського, і він повністю готовий, рішучий, ну, йти в бій, і повністю буде вибивати з його рук собі перемогу. В кожній професії треба мати прежде всього професію, опыт, а у нього нету нікакого. Главнокомандуючого. Это ж вообще. Неочікувано. Неочікувано. Я вважала, що буде президентом Порошенко з першого разу. Я не думаю, що це відбувалося во время самих виборів. Я думаю, що це, к сожалению, відбувалося при їх підготовці. Ні, ну я же все-таки немножко изучала результати предварительные, все було понятно, но я не верю, що за Порошенка могло проголосувати стільки людей. Всі остальные, в принципі, более или менее действительно ожидаемо, так как оно и должно было быть. А с точки зрения политики, там были не выборы, там были просто деньги. А молодежь видит, что здесь никакого будущего, и они уезжают просто. У нас нету лидера. Нету, ну нету, все хотят денег.